До нашої студії завітали Володимир Слівінський, психолог ГУ ДСНС України у Миколаївській області, та Андрій Зінченко, старший помічник начальника чергової зміни з питань оперативного реагування оперативно-координаційного центру ГУ ДСНС України у Миколаївській області. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Я навіть звернула увагу, що після трагедії, яка сталася в Одесі, навіть коли я зробила репост на своїй сторінці «6 правил поведінки під час пожежі», просто для того, щоб підготуватися до ранкового ефіру, ще раз собі нагадати, люди почали це повідомлення, цей пост собі поширювати. Тобто, начебто, ті правила, які ми знаємо, ті правила, які ми вчимо з раннього дитинства, в садочку, ті правила, які вчать нас батьки, так? Але все ж таки, як бачимо, що іноді вони навіть забуваються, хоча відпрацьовуємо ми їх постійно. Сьогодні будемо говорити про це. От, зокрема, хотілося б, мабуть, з найголовнішого, якісь конкретні поради, як вести себе при пожежі. Ну, під час пожежі, якщо вийшло так, що це пройшло організовано, в навчальному закладі, там, вчителі, викладачі, вони організовано вивели людей на свіже повітря, ну, у випадку пожежі, то це все, як кажуть, в гарному стані. В ідеалі, так? Да. Якщо такого не вийшло, тому що, ну, в основному пожежа приходить зненацька і застає людей, так скажемо, врасплох, то тоді насамперед які правила? Якщо ви можете вийти на свіже повітря, то якомога швидше з задимленої цієї будівлі вийти. Якщо у вас не вийшло так, що ви можете вийти безперешкодно, то тоді потрібно або закритися десь в якихось аудиторіях, приміщеннях, де нема задимлення, закрити щільно ці двері, ну, намагатися оці всі ущільнення якимись допоміжними, це може бути одежа, якісь штори з аудиторії, якісь там тряпки, ну, всі допоміжні якісь речі, по можливості їх можна намочити, щоб ці всі продукти горіння не потрапляли до цієї аудиторії. Зателефонувати до служби 101, 112, повідомити чергового диспетчера, скільки людей знаходиться в цій аудиторії, який їх стан здоров'я і так далі. І тоді наш вже черговий диспетчер може, опять-таки, в телефонному режимі, по радіостанціям, ну, першочергові дії, кого потрібно рятувати, в якому стані знаходяться люди, і більш якби уточнена інформація, яка аудиторія, на якому поверсі, і, ну, все таке інше. Забороняється використовувати, якщо це будівлі є, ліфти, тому що при гасінні пожежі необхідно знеструмлювати будівлю, щоб приступити до гасіння пожежі. І цей ліфт може опинитися, ну, пасткою закритою для людини. По можливості, якщо, ну, стрибати, це саме останній вже. З огляду такий, на якому ти поверсі знаходишся. Да. Так, у нас продукти горіння, дим, вони піднімаються, вони легше, да, за повітря, піднімаються вище. Тому по можливості нижче спуститися, якщо нема такої там можливості, то вже якби там затримати дихання, якщо ви вже бачите десь там на виході, ну, вихід, так, на, то ви можете затримати там дихання і швидко там або вибігти, або там просуватися десь по стінам. Якщо нема такої можливості, то не потрібно ризикувати, адже, ну, 2-3 вдохи і, ну, людина втрачає свідомість, тому що вони дуже отруйні, ці продукти горіння. Тобто якомога нижче опуститися ближче, да, до землі, така, так? Так називаємо нейтральна зона, там, де, ну, так скажем, і видно трошки, куди слід рухатись, і не таке задимлення. Також можна застосовувати якісь там носові хустки або там шарфи, такі, якщо це є можливість намочити їх, так скажемо, щоб захистити свої органи дихання, щоб не надихатися, то прикладати до рота, носа, це, ну, буде слугувати таким, як називаємо, фільтром, щоб ви не втратили свідомість так швидко, ну, цей елемент, він допоможе більше протриматися і у вас буде більше часу, щоб евакуюватися на свіже повітря. Ну, ми начебто всі ці правила знаємо, але чомусь все ж таки, коли трапляється така ситуація, одразу виникає паніка і всі оці, все те, що ми знаємо, все якось забувається. От як приборкати цю паніку? Перш за все, треба пам'ятати про самоорганізацію свою.
Чаще всього, як показує практика, коли в задимлених приміщеннях або в приміщеннях, де є пожежа, де є масове скупчення людей, починає працювати так називаємий механізм стадності. Всі побігли, я побіг. Паніку і сам натовп можна трошки як поняття роз'єднати на такі складові, як ядро паніки, ядро натовпу. Це місце, де більше всього скупчуються людей, які так звані алармісти, які поширюють паніку. Через їхній вплив на всіх інших виділяється наступна зона. Людей, які найближче до них знаходяться, вони заражаються оцією панікою, цим страхом і розповсюджують її так само далі. Єдина зона, в якій залишаються люди, які ще трошки зберігають свою самосвідомість, це периферична зона. Так от, якщо ви знаходитесь в одній з цих зон, звичайно, якщо це периферична зона, то потрібно намагатися рухатися по діагоналі від цього натовпу і поступово придвигатися до евакувиходів. Але пам'ятати теж, що саме ядро паніки, це згущення натовпу, яке вже заражено цією емоцією, воно буде рухатись теж туди. Але є велика різниця в тому, що воно може рухатись в інший вихід, і він не може, може бути неправильний, він може бути заблокований. Люди, які намагаються врятуватися, вони не думають про наслідки і не думають про те, що знаходиться навколо них. Саме тому от воно важко врегульовується поведінка людей. В таких випадках, як я вже сказав, потрібно намагатися вийти з натовпу, тримати саморегуляцію тим планом, що можливо згадувати навіть, я розумію, що це стресова ситуація, але потрібно пам'ятати про своїх близьких, ті, хто вам дорогі люди. Звичайно, це не стосується дітей, оскільки дітки є дітки. Тут вже більш все залежить від того, хто буде їх виводити. Від керівника, чим навчання займаються, підвищення кваліфікації. Ми приїздимо з нашої служби, інструктуємо, проводимо заняття. Є декілька чинників, які дуже важливі насчет натовпу, тисняви і паніки самої. Був такий колись приклад, в одній з європейських країн проходив фешенебельний концерт. І під час концерту почала палати пожежа. Але організатори встигли її загасити, наслідків не було. Але самого цього стрес-фактору, цієї, як би мовити, загрози, вистачило для того, щоб просто здійнявся натовп, паніка, і почали всі масово придвигатися до евакувиходів. Ледве не почалась тиснява. Адже тиснява – це найбільш такий фактор, від чого найбільш кількість пострадалих. Постраждалих, так. Тому що люди не себе не контролюють. І це якісь правила поведінки? Звичайно, є правила поведінки. В цьому прикладі важливу роль відіграло те, що були люди, які обізнані, як діяти в такій ситуації, і почали з периферичної зони натовпу передавати лозунг «Не штовхай, не пускай». І поступово цим лозунгом вони заразили всіх основних і якби врегулювали ситуацію без наслідків. Як себе поводити в фізичному плані в натовпі? По-перше, рухатись проти натовпу немає сенсу, затопчуть. Це може бути таке, оскільки він... Навіть якщо всі біжуть в одну сторону, ти розумієш, що є ще один вихід, так? Є, я ж кажу, по діагональній стороні намагатися придвигатися до початку натовпу і виходити з цієї зони. Як себе потрібно тримати в натовпі? Трошки відштовхуватись ногами назад, аби стримувати тих, хто йдуть або біжать позаду вас. Усі речі, які є на вас, якими ви, можливо, можете зачепитися за окружаючих, треба з себе зняти. Тому що якщо почнеться тиснява, це може зіграти фатальну роль. Далі, якщо вже так вийшло, не дай Боже, збили з ніг, треба намагатися встати на четвереньки і різко зі всієї сили піднятися. Якщо навіть, вже до того ситуація доходить, що навіть триматися за окружаючих тебе, аби втриматися на ногах. Руки, положення рук, або ж зігнуті у ліктях і прикривати свій тулуб і грудну клітку, щоб не здавили. Діафрагма, щоб не була деформована при тому, як на вас діє ті, хто знаходиться біля вас. Дуже важливо не наближатися до углів, де є це, до вікон, до подоконників, оскільки вас можуть або збити, зацепити, натовп він несе і навіть викинути в вікно. Люди себе не контролюють і не будуть за вас переживати. Це такі ази деякі. Якщо ви знаходитесь вже в натовпі з дітьми, якщо це більш доросла дитинка або
Опять же, якщо є задимлення, то намагатися прикрити собою дитину і намагатися повзти. Може навіть натовп так само робити. Може хтось дасть команду, його послухають, він також впаде і буде рухатись. Якщо це більш маленька дитинка і не має задимлення, звісно, намагатися підняти повище, щоб її ніхто не чіпляв, і ви могли продвинутися до евако-виходу. Все залежить від обставин, як це може скластися, ніхто не знає, це все непередбачувані дії, непередбачувані обставини. Але от якщо дотримуватись таких азів, то можна врятуватися. Якщо ви відчуваєте, перш за все, в собі сили, самообладання, можете спробувати врегулювати натовп, давати чіткі команди. Голосно, щоб вас чули, щоб люди зрозуміли, що ви розумієте, що робити. Що відбувається принаймні куди зараз. Куди виходити, що серед них є людина, яка це все може зробити. Недаремно навіть ми от виділяємося нашою формою для того, щоб люди під час загрози, під час НС, пожежі бачили, що є рятувальники, і до них можна звертатися, і вас врятують. І ще немаловажливий чинник під час паніки – це нормальна реакція організму, по-перше за все. Викид адреналіну і все інше. Але такі категорії людей, як похилий вік, діти та інколи жінки, може бути не просто зараження панікою, страхом та, так би мовити, продвиганням до евако-виходів і зібрання в самий натовп. Може бути інша реакція. Може бути передчасна сонливість, безвілля і упередження те, що ви не можете рухатись. Таких людей приходить, доводиться евакуювати власноруч або рятувальникам, або людям, які це можуть зробити. Я дякую вам, що ви до нас завітали, що ще раз нагадали ту інформацію, яку, мені здається, багато хто знає. От психологічної точки зору, мені здається, що сьогодні дуже багато цікавого дізналися.